бачили, тому що ми вже проводили Миколаїв Urban Days, тиждень міського розвитку, в рамках якого була у нас в Миколаєві проведена майстерня міста, така платформа громадянської активності, такий майданчик біля Миколаївської міської ради з 3 по 11 вересня, який тут відбувався. В принципі, коротко про проєкт, мета його – це просторовий розвиток міста Миколаєва, особливо його частини центральної на даний момент, разом з активним залученням громадян до прийняття рішень у цьому напрямку. Тому метою ми собі поставили реалізацію створення концепції розвитку Соборної площі і концепції розвитку Соборної вулиці. Ці концепції створюються разом з громадянами міста Миколаєва і експертами різних рівнів, всеукраїнського, міжнародного рівня, яких ми також залучаємо в рамках цього проєкту. Тож, в принципі, також хочу сказати, що проєкт підтримують наші партнери – це Київська школа урбаністики та фестиваль «Urbanistic Connections». Наші партнери тут – це ми активно співпрацюємо з управлінням містобудування та архітектури та головним архітектором Анною Палєхою. Тому, в принципі, так дуже підійшли комплексно до цього питання. І якщо казати до кінця року, то кінця року буде презентована концепція реконструкції Соборної площі, яку ми разом зі всіма наробили, яка є результатом того конкурсу ідей, який ми зараз проводимо на правах реклами. До 13 листопада ми приймаємо заявки від всіх жителів міста без будь-яких обмежень щодо ідеї створення комфортного публічного простору на Соборній площі. То, в принципі, журналістів і всіх громадян міста ми залучаємо до активної участі. У нас вже багато заявок, але ми їх оприлюднимо ще після 13-го, буде засідання журі, і вже після 20 листопада у нас буде реальні цікаві ідеї, які стануть основою для концепції. Також хочу наголосити таке найбільш популярне питання по нашому проєкту, чи буде архітектурний конкурс далі. Тому що, звичайно, не можуть люди створювати професійні концепції проєкту реконструкції. Тому конкурс буде, але він буде після оголошення вже управлінням архітектури, яке є замовником цього конкурсу, тому що ми якби будемо партнерами, але не може бути суб'єктом цього конкурсу. Тому якби буде конкурс, який далі виявить того проєктанта, який буде безпосередньо розробляти проєкт на реконструкцію. Але, як ми розуміємо, без залучення громадян зараз ми не можемо у місті приймати такі рішення, тому дуже важливо почути думку всіх жителів Миколаєва, наскільки це можливо. Так. В принципі, тому по Соборній площі ми у цьому місяці вже починаємо соціологічне дослідження, проводимо фокус-групи та деякі опитування, щоб дослідити, в принципі, її функціональне призначення, її бачення очами жителів, очами бізнесу, очами жителів безпосередньо Соборної вулиці. І далі також будемо працювати над концепцією її розвитку подальшого. Також ми плануємо провести декілька громадських заходів протягом листопада та грудня. Думаю, ми ще про них оголосимо окремо. А також презентувати напрацювання, такі форматі рекомендацій щодо правил благоустрою міста Миколаєва, на основі яких можна далі вже приймати якісь формальні документи і приводити наш центр міста до європейських стандартів, і тому, щоб нам було всім тут приємно проводити свій вільний час, особливо коли тепло і гарно.